На фронті відбулося 89 бойових зіткнень, інформують у Генштабі Збройних сил України. На Покровському напрямку з початку доби росіяни здійснили вже 18 спроб атакувати наших захисників в районах Хвоздвижанки, Грудівки, Орлівки та Маринівки. Сили оборони стримують натиск, всі атаки противника відбито. Кількість жертв після нічного удару по Запоріжжю зросла. Один чоловік загинув та ще шестеро людей, серед яких 13-річна дівчина та 15-річний хлопець, поранені. Про це повідомляє Запорізька ОВА та ДСНС. Там зазначили, що 23 вересня після 21-ї впродовж 2 годин РФ завдавала серії авіаударів по обласному центру. Десятки населених пунктів на Полтавщині без світла. Пошкоджено енергоінфраструктуру. Як наголосили в полтавській ОВА, вночі ворог атакував регіон дронами. У Миргородському районі могли чути звуки вибухів. Працювала ППО. Уламки ворожого безпілотника пошкодили кілька приватних будинків, без постраждалих. Крім того, уламками також пошкоджено енергетичну інфраструктуру в області, в результаті чого без світла залишилися 20 населених пунктів. Збройні сили України прорвали ще одну з ділянок ворожого кордону у Курській області. При цьому Україна першою у світі запровадила технологію рою дронів. За останній рік вдалося знищити або пошкодити понад 200 цілей в Росії. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку операції на території Курської області РФ, наголосили в командуванні ДШВ. Ізраїльські військові літаки завдали ударів по 1300 об'єктах Хезболи на півдні Лівану. Міністерство охорони здоров'я країни повідомило, що кількість жертв ізраїльських ударів у Лівані в понеділок зросла до 356, серед них 24 дитини та 42 жінки. Понад 1240 людей отримали поранення. Президент України Володимир Зеленський провів переговори із прем'єр-міністром Японії Фуміо Кішідою, інформують міжнародні кореспонденти. Зеленський вручив японському прем'єрові орден князя Ярослава Мудрого першого ступеня. Це нагорода від усього українського народу за потужну підтримку, яку надає Японія від початку повномасштабного російського вторгнення, підкреслив Зеленський. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Індії Зеленський обговорив питання подальшої співпраці та реалізацію формули миру і підготовку до другого саміту миру. Про це Володимир Зеленський написав на власній сторінці мережі. Вже третя двостороння зустріч із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді за цей рік. Динамічно розвиваємо наші відносини і працюємо разом, щоб зміцнювати співпрацю в різних сферах, зазначається у публікації. Президент України Володимир Зеленський обговорив із канцлером Німеччини Олафом Шольцем наближення справедливого миру в Україні у межах зустрічі у Нью-Йорку. Про це глава держави зазначив у телеграмі. Зустрівся з Олафом Шольцем, говорили про те, як зробити справедливий мир ближчим. Головне – зберігати єдність. Наша формула миру створена саме для цього, і ми провели успішний перший саміт миру. Готуємо зараз другий. Це реальний майданчик, щоб гарантувати повне відновлення безпеки для України та всієї Європи, написав він. Україна поступово просувається в реалізації обговорених раніше пунктів формули миру та працює над наступними, у тому числі щодо звільнення полонених та відновлення територіальної цілісності країни. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на саміті майбутнього в ООН, передають міжнародні кореспонденти. Зараз ми готуємося до другого саміту миру. Ми працюємо над продовольчою та енергетичною безпекою та притягненням Росії до відповідальності за її терор, зауважив глава української держави. Він підкреслив, що надалі будуть розглянути всі інші пункти формули миру. Президент України Володимир Зеленський заявив, що війна з Росією ближче до завершення, ніж багато хто вважає. Він закликав союзників зміцнити українську армію. Про це сказав Зеленський в інтерв'ю ABC News. План перемоги – зміцнення України. Тому ми просимо наших друзів, наших союзників зміцнити нас. Це дуже важливо. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж ми думаємо. Ми ближче до кінця війни.